Дорогі запоріжці, закінчується 2015 рік. Для України, для нашого міста і для кожного з нас це був непростий рік. Рік випробувань і рік важкої праці. Команда «Запоріжсталі» завжди ставила перед собою високі цілі і завжди їх досягала. І 2015 рік не став виключенням. Але ми чудово розуміємо, що будь-яка перемога – це в першу чергу відповідальність. Відповідальність перед собою і перед кожною людиною, яка повірила нам. Тому в 2016 рік ми входимо, закотивши рукави, багато працювати, щоб змінювати наше місто на краще. Тому я бажаю, щоб новий рік приніс нам всім здоров'я, добробут та успіх. З Новим роком та Різдвом Христовим!